Наша фракція звернулася до Національного антикорупційного бюро з вимогою розслідувати кожен факт корупції, який, по суті, вже є доведеним. Пан Онищенко перше зізнався в політичній корупції, зізнався, що він особисто платив 6 мільйонів доларів за те, щоб стати депутатом, за те, що він утримував більше ніж 10 місяців майже 70 народних депутатів, невідомо з яких фракцій, і платив їм гроші від 20 до 100 тисяч доларів на місяць. А платив за що? Платив за повномасштабну політичну корупцію, за повномасштабну акцію, направлену проти уряду Арсенія Яценюка, дві сторони, направлену не тільки для народного фронту, проти Народного фронту і так далі. І сьогодні, коли вже спливає вся ця інформація, яку поштовх дав саме пан Онищенко, коли вибачається пан Мочанов, коли вибачається фактично пан Саакашвілі, визнає те, що його просили за посаду прем'єр-міністра поливати брудом Арсенія Яценюка, коли сьогодні ми вже маємо вибачення того покльопника з 24 вілами, ми всі це бачимо.